Друзі, привіт! Ви у темних водах Бергічки, блогу про пиво і культуру його споживання. З вами Тарас. І, як завжди, Роман. Ниньки знімаємо новий епізод нашої рубрики про історичні броварні. І він буде присвячений, напевно, найвідомішому темному пиву на планеті. Для підготовки відео ми використали багато інформації з відкритих джерел. Перелік лінків знайдете в описі. Можете сходити і переконатись, що ми тут не вигадуємо ніяких байок, хоча іноді можемо ділитись власними припущеннями. В такому випадку ми вас про це попереджаємо. Але перш ніж ми почнемо, хочемо попросити вас про підтримку. Друзі, ми дуже вдячні вам за всі перегляди, коментарі, лайки, але тепер нас можна підтримати не лише морально, а й матеріально. Зокрема, є різні варіанти спонсорства, аби ми могли продовжувати знімати цікаве відео. Деталі в описі під цим відео. Наразі хочемо подякувати тим, хто вже відгукнувся на момент наших зйомок. А саме Олександру Березовському, Сергію Песочину, Кирилу Мельнику, Анатолію Скрипченку, Сергію Храмцову, Володимиру Распутіну, Андрію Онищуку, Борису Сидоренку, Ігорю Погребняку, Світлані Романові, Ярославу Каплану, Оресту Синьковському, Олексію Недождію, Віталію Ступнику, Nice Day, Лані Світенковій, Андрієві та Олександру Лук'яненку. Друзі, щиро дякуємо вам! Отже, Гіннес, певно, більшість із вас чули це слово задовго до того, як почали пити пиво. Довкола цього бренду є багато цікавих історій, а також міфів і упереджень. Зараз ми усе детально розберемо, а також згодом перенесемось до пабу, де сліпу продегустуємо розливний та баночний Гіннес, аби дізнатися, який же з них все-таки кращий. Саме завдяки абсолютно непрозорому чорному пиву у стилі стаут із кремовою пінкою на горі келиха більшість із нас тепер і знає цю пивоварню. Втім, так було не завжди. Спершу Гіннес був портером, але про це згодом. Почнімо з Артура Гіннеса. Така людина справді існувала, хоча багато деталей його біографії оповиті таємницею, включно з точною датою народження. Вважають, що він прийшов у цей світ приблизно у 1725 році в ірландському графстві Кілдер, неподалік Дубліна. Пивоваріння було надзвичайно важливим для тогочасної Ірландії. Втім, важко стверджувати, що щось змінилось до наших часів. Ймовірно, пиво варив дід Артура, його батько теж міг бути залученим до цієї сфери. Свою першу пивоварню він придбав у містечку Лексліп у Кілдері в 1755 році. Ймовірно, саме з цього регіону походить штам дріжджів, який потім використовуватимуть і для Гіннеса. У 1759 році Артур полишив броварню своєму братові Річарду і переїхав на багатші села до Дубліна. На той момент семирічна війна, що тривала у різних куточках світу, вже добряче підкосила економіку Ірландії, на ринку якої з'явилось багато дешевої нерухомості. Зокрема, і пивоварня біля воріт Святого Джеймса, що у середні віки служили західним в'їздом до міста. Тепер ми її знаємо як St. James Gate Brewery. Вона включає музей, який щороку відвідують мільйони людей. І Тарас теж там був. Але тоді пивоварня, до якої також входив млин, дві солодовні і конюшні, вже 9 років як була пустою. І Артур взяв її в оренду всього лише на 9 тисяч років. Він заплатив 100 фунтів вперед, а кожен рік оренди згідно з угодою коштував 45 фунтів. Згодом ще 10 фунтів на рік довелось платити місту Дублін за воду. Втім, за оренду пивоварня більше не платить, оскільки її викупили тоді, коли орендованих площ більше не вистачило. Спершу під воротами Святого Джеймса варили світлі елі, і нове пиво одразу стало популярним у місті. Хоча в регіоні були й успішніші пивоварні, а конкурувати з імпортованим із Англії портером було ще важче. Ну, це зрозуміло, усі любили темний портер. Але біда була в тому, що домашній ірландський портер оподатковували у 5 вище, ніж імпортований з Англії. Артур не хотів з цим миритись і разом з іншим пивоваром Джорджем Твейтсом почав домагатися справедливості, звертаючись із петиціями до Ірландської палати громад. Їм допомогла війна за незалежність США, що спричинила кризу в податковій політиці в Британії. У підсумку, в 1777 році податкову несправедливість скасували, і вже у 1778 Артур почав додавати темне ель до свого асортименту. Всього за 5 років портер почав домінувати на виробництві, а в 1796 році його частка в 5 перевищувала світлі елі на Гіннесі. У 1799 там зварили останній світлий ель і проголосили броварню біля воріт Святого Джеймса портероварнею.
На цей момент портер з Інландії вже навпаки активно експортували до Англії, але цього було недостатньо, у світі було ще дуже багато ринків, задачею було лише потрапити до них. Так, згідно з історіями, які поширює сама пивоварня, з'явилася концепція West Indies Porter. У щоденнику пивовара за 1801 рік нібито є запис, в якому той мріє про розробку рецепту пива, що зберігалося б свіжим впродовж довгих подорожей. І хоча тепер багато хто вважає байками такі розповіді, але так, саме тоді на пивоварні нібито вирішили додавати до портера більше хмелю і робити його міцнішим, аби той пережив довгий вояж морем. Альтернативна думка каже, що насправді більш якісного пива вимагали і споживачі вдома. Хай там як, цей портер справді стали активно експортувати до країн Карибського басейну, Америки, Африки і Південно-Східної Азії. У підсумку він став основою для Guinness Foreign Extra Stout. Тут треба нагадати, що спершу стаутами називали найміцніше пиво у пабі, і часто це міг бути Strong Ale. Але згодом саме темний міцний портер стали найчастіше іменувати стаутом. Хоча у силу свого розвитку вони почали різнитись. Приміром, в англійському портері використовують більше темного солоду, тоді як в ірландському стауті 10% – це палений, несолоджений ячмінь. Також, смію припустити, тут не обійшлось без політики. Ірландці, які плекали дедалі менше теплих почуттів до англійців, хотіли відмежуватися від їхнього портера своїм стаутом. І я не знаю, чому саме міцне, темне, смолянисте пиво, але факт – це Гіннес досі популярний у країнах обабіч екватора, а надто в Африці. На сайті компанії навіть є окремий розділ, присвячений цьому явищу. У ньому йдеться про те, що перший Гіннес на африканському континенті з'явився у 1827 році в С'єра-Леоне, а в 1962 компанія збудувала першу броварню за межами Ірландії та Британії у Нігерії. На нашому попередньому аукціоні ми продавали пляшку від засновника пивоварні «Правда» Юрія Заставного, виготовлену на Сейшелах. Дуже непогана географія. Отже, як ви вже могли здогадатися, Гіннес таки став популярним далеко за межами Дубліна. У 1803 році Артур помер, увійшовши до історії не лише як пивовар, а й бізнесмен і філантроп. Його бізнес продовжував син теж Артур. До слова, в Артура батька було 10 дітей. До 1833 року Гіннес стала найбільшою пивоварною Ірландії, а в 1883-му під керівництвом внука Бенджаміна Лі – найбільшою у світі. І хоча згодом у світі з'явилися ще масивніші пивні компанії, Гіннес, напевно, досі залишається найбільшим виробником стауту. У 1817 році чоловік на ім'я Джон Хіві привіз перші 8 бочок Гіннеса до США у Південну Кароліну. На той час в країні вже понад півстоліття проводили гучні паради до Дня Святого Патрика, зокрема і в Бостоні, і в Нью-Йорку. Є таке ірландське свято на знак вшанування святого, який приніс християнство до Ірландії. Слава Ісу! А в США вихідці з Ірландії становлять другу за обсягами етнічну групу населення, і з роками Гіннес добряче доклався до святкування, постійно виступаючи спонсорами цих парадів. А в Канаді, приміром, Гіннес взагалі протопили за те, що визнали День Святого Патрика офіційним вихідним. Ну, ще пак, тому що компанії було дуже вигідно збудувати міцну асоціацію між своїм пивом і святом, оскільки тепер, внаслідок довгих років маркетингових кампаній, у День Святого Патрика у світі випивають 13 мільйонів пінт Гіннеса або 150 пінт щосекунди. А як же зелене пиво, запитаєте ви? Цю каламуть почали напарювати до свята у США лише на початку 1980-х. Та й загалом не існує ніякого зеленого пива. Це просто світле пиво, яке підфарбовують бозна чим. Не тру, коротше, тільки Гіннес, тільки чорне. До речі, у самій Ірландії перший парад провели лише у 1931 році, а до 70-х святкування було безалкогольним. І навіть паби були зачинені у тій країні, ну бо що, бо біст. Під час Першої світової Гіннес заохочували своїх співробітників йти на війну, виплачуючи їхнім сім'ям половину зарплати. 800 співробітників пивоварні приєдналися до британських сил, 103 не повернулися з війни. Під час Другої світової Ірландія намагалася зберігати нейтралітет, але британцям був конче необхідний, так, Гіннес. Тож усілякі комерційні обмеження, які тоді діяли, скасували. Ірландія таким чином мимоволі підтримала війська союзників. Ну, нормальна така підтримка.
Так. Повернімося до історії розвитку самої компанії. 20-те століття загалом найбільш доклалося до формування того Гіннеса, який ми знаємо тепер. У 1951 році до команди пивоварні приєднався математик Майкл Еш. Саме він назавжди змінив наші уявлення про Гіннес. На той момент основною формою подачі Гіннесу була або пляшка екстра-стауту, або ж каски. Це така форма пивної бочки, які далеко їздити не могли, але Еш горів ідеєю доступного всюди розливного пива. Як вам може бути відомо, пиво з кегі на кран витискають газом, здебільшого вуглекислим. Це також допомагає створювати бульбашки у напої, хоча вони там з'являються і цілком природним шляхом внаслідок бродіння. Так от, Еш вирішив, що було б непогано додати до вуглекислого газу ще й азот. І він не прогадав. По-перше, азот створює м'якішу текстуру пива. По-друге, саме цей газ є творцем магічної лави із бульбашок, що падають донизу келиха, а не здіймаються вгору, як зазвичай. І у підсумку створять ніжну кремову пінку. До речі, донизу мандрують бульбашки лише вздовж стінок келиха. Посередині вони все ж рухаються вгору, і відповідно пінка утворюється не на дні келиха, а там, де її місце, у шапці. Коротше, у 1959 році, до 200-річчя підписання Артуром Гіннесом вже історичної угоди про оренду пивоварні, з'явився перший Гіннес Драфт. Той самий. У компанії кажуть, що це стало першим нітропивом. Стоп, але ж у пляшках ніякого азоту не було. І це дійсно був уже якийсь інший Гіннес. Ба більше, з часом почали ширитися чутки, що весь найкращий Гіннес взагалі не полишає меж Ірландії, щоб таким чином, типу, стимулювати туризм до країни, а решті світу експортують порожняк. Але, мабуть, це не так. У компанії неодноразово це спростовували, наголошуючи, що всюди продають той самий Гіннес, а відрізняється лише атмосфера, у якій його споживають. Ми згодом це перевіримо. Ну і проблему старою теж вирішили. У 1969 році компанія розробила і запатентувала так званий віджет. Це пристрій, який дозволяв насичувати азотом пиво у пляшках і банках. Так, впродовж років експериментів були й пляшки з азотом, але від них відмовилися, оскільки вони потребували додаткового обладнання для запуску процесу. У 1997 році з'явилася звична нам пластикова кулька. Коли банку відкривали, під дією тиску кулька лускала і вивільняла у пиво азот, створюючи ті самі бульбашки, що і при наливі з крану. Трішки згодом ми покажемо вам, як це все виглядає на ділі. Нойс. Зараз Гіннес продовжує розвивати різні технології, пропонуючи нові девайси, приміром, Гіннес Нітро Сурч. Це маленька пластикова установка, що кріпиться на горі банки і за допомогою ультразвуку вивільняє азот. Або Гіннес Мікродрафт. Це ціла технологічна балуба, яка сама крутить банку і наливає вам пиво. Як на мене, обидві є радше маркетинговими приколами, аніж чимось необхідним. Маленька пластикова кулька чудово вирішує всі задачі. А налити з банки пиво – це не квантова теорія. Тим паче, що двокрокове наливання, яке практикують в Гіннес, втратило сенс. Так, раніше Гіннес справді наливали у два кроки. До 1960-х, як ми вже згадували, розливний Гіннес був у касках. У каску, окрім всього іншого, пиво завершує процес ферментації. Коли молоде пиво прибувало до пабу, воно дуже пінилося. Тому у келих спершу наливали свіжак, давали йому лягтися протягом хвилини, а тоді наповнювали решту келиха пивом із старіших касків, яке вже заспокоїлося. Гіннесу чомусь було важливо вберегти цей ритуал. І зараз вони теж пропонують наливати пиво у два кроки. Хоч вже й з однієї ємності. Але це радше данина традиції і нічого практичного в собі не несе. Хочте – бавтесь. Ще одна цікава історія, що бере початок у середині минулого століття – це книга рекордів Гіннеса. Ні, це не совпадення, ця штука пов'язана із пивоварнею, і ось як все було. У 1951 році тодішній керівник пивоварні сер Г'ю Бівер поїхав на полювання з кентами. Після того, як він промазав усивку звичайну, почався срачик на тему того, яка ж із диких пташок найшвидша. Іншим претендентом був червоний рябчик. Тоді Біверу здалося, що було б дуже добре в якості аргументу мати книжечку з такими усілякими задокументованими фактами. Кілька років роботи, залучення різних людей, і ось у 1954-му вийшла перша книга рекордів Гіннеса, тисячу примірників якої просто роздали
Наступного року на Фліт-стріт у Лондоні з'явився Офіс рекордів. У серпні вони видали майже 200-сторінкову книгу, і вона стала бестселером до різдвяних свят. Ще через рік видання побачили в Америці, а там воно розійшлось 70 тисячами копій. Відтоді у сотні країн продали понад 100 мільйонів копій на 37 мовах, а список рекордів розширився чимось настільки дивакуватим, як, приміром, найтяжчий поїзд, зрушений з місця за допомогою бороди. Уф. Далі Гіннес продовжували розширятися, випускали нові стилі пива, переставали випускати старі, скуповували інші компанії і врешті в 1997-му злилися із Grand Metropolitan, аби утворити нову компанію Diageo. Це одна із найбільших алкокорпорацій у світі, якій належить цілий вагон виробників віскі, інших міцних і не дуже напоїв. Зараз Гіннес варить пиво у 50 країнах, а купити його можна у 120, в тому числі й в Україні. Компанія виготовляє 8,5 мільйонів гектолітрів щорічно. Перед тим, як перейти до дегустації, нам лишається тільки згадати про декілька символів Гіннеса. Арфа. Мабуть, чимось більш ірландським може бути лише листочок конюшини. Але золота арфа також є візитівкою країни. Ну, а заодно її офіційним символом, що нанесений на обкладинку паспорта кожного ірландця. І саме вона прикрашає етикетки Гіннеса з 1862 року. Відтоді вона втратила трохи струн, переживаючи кілька редизайнів, але ж Гіннес знову ж таки одразу запатентували свій символ. Тому, коли у 1922 році ірландська вільна держава, попередниця сучасної Ірландії, формувала свої національні символи, вони мусили розвернути свою арфу в інший бік, аби не зазіхнути на існуючу торгову марку Гіннеса. Це всього лиш пивко, кажуть вони. Тукан. Може здатись, що поява цього дятлоподібного якось пов'язана із любов'ю до Гіннеса у теплих краях, але ніт. Насправді все почалось у Лондоні. У 1930-х роках тамтешнього художника Джона Гілроя попросили створити рекламу, яка демонструвала б сімейний відпочинок за кухлем Гіннеса у Лоу. Він довго ламав собі голову, бо певно, як і ми, не міг уявити дитяче пиво, аж поки одного разу не повів сина до цирку. Там вони побачили лева, що балансував на носі м'ячика. Так ось, Джонові здалося прикольним зобразити левчика із кухлем Гіннеса на кінчику носа. Так почалася зоотема в історії пивоварні. У рекламі зображували і ведмедів, і страусів, пеліканів, кенгуру, але всіх переміг тукан, ну бо він справді мімішний. У 1982 році Гіннес припинив експлуатувати тваринок у своїх рекламних кампаніях, але зараз тукан знову іноді виринає в різних колекційних підбірках. Черепашка, My Goodness, My Guinness, Guinness Time були популярними рекламними слоганами, але був серед них іще один. Have a Guinness when you're tired. Притомився, бахне Гіннес. Ілюстрували це гасло черепашкою, яка несла на панцирі куголь пива. Розробив персонажа той же Гілрой, але ми так і не відкупали якоїсь глибшої історії за цим. Тому якщо ви щось знаєте, будь ласка, розкажіть нам у коментарях. Ух, ну нарешті відчиталися і можемо промочити горлянки після такої дуже довгої екскурсії в історію пивоварні Гіннес. Робимо це так, як і заповідали її батьки-засновники в правильній атмосфері в пабі. Сьогодні ми гостюємо в Вінстон Черчилль пабі у Львові. Сер Вінстон, власне, там дуже суворим поглядом стежить за тим, щоб ми все робили правильно. Правильно і до кінця. Хоча я не знаю, що ми можемо робити неправильно. Наливали нам пиво люди, які вміють це робити. Нам лишилось тільки випити. Ну що, у нас тут якби два зрозумілих комплекта. Десь в одному келиху пиво з крана щойно налите. Наливали всліпу, ми не бачили як. А десь із банки. Давай будемо пробувати угадати, що де яке. Давай перше праву руку. Вони, в принципі... Так, по запаху. Візуально практично не відрізняється. Тут в мене в правій руці більш такий чуть-чуть насиченіший запах, можливо. Ну, аромат, якщо чесно, взагалі у Гіннеса не дуже виражений, але я навіть вважаю це плюсом. Так. Бо він не відволікає, хоча. Ні, ну пінка і там, і там стійка капець.
і хлібом, і шоколадом трішки. Хоча іноді, мені здається, ці всі запахи, я їх реально чую, чи це вже накрут якийсь? Може і накрути. Ну, мені подобається, що пінка стійка, капець. Руст... Так, мене вже вуса повніє. Що тобі сказати? Дивись, я думаю, що в мене в лівому бокалі з крану налив за рахунок пінки, бо вона більш така відчувається азотніша. Я... Тут така я текстура. Я з тобою згоден абсолютно, тобто єдине, по чому я можу не вгадати, а практично точно сказати, що оце з крана, бо тут однорідніша пінка, вона краще тримається. Ну і ще воно трішки холодніше, тобто правильна подача, все-таки пабний варіант. Але оце, я думаю, баночне, і воно, в принципі, на смак ну нічим не відрізняється. Трішки різна структура, але так само видно, що ця пінка тут тримається. Ну, смак практично ідентичний, якби не пінка. Я би сказав, що це, ну, типу, однаково. Ну, в принципі, воно так і є. Просто що можна відрізнити, де кран, де банка. От. Все рівно смачне, і можна, хочеться аж допити, але я боюся, що... Та чого, одне можна? Ще люди просто за кадром хочуть також. Ну, я, коротше, думаю, що це кран, це банка. Це кран, а це банка. Да, тому що піна на самому бокалі, вона осідає дуже повільно, спускається, і коли ти доп'єш навіть бокал, вона має залишитися. Якщо на бокалі не залишається піна, це не справжній Гіннес, це говно. Тобто якась номінальна різниця є. Є сенс іти в паб, де нальють правильно, правильні температури. Але якщо нагоди такої немає, бо не у всіх містах є паб, де можна завжди випити Гіннес розливний, в принципі, оцей варіант баночний, який в банці, але називається розливний, то він теж цілком виконує всі ті самі функції, що і варіант із кегі. І, ну, в принципі, я ним абсолютно задоволений. Там, чути, там є кулька ця азотна, яка лопнула, коли відкрили баночку. Ми не будемо розрізати зараз банку, бо в інтернеті є мільйон таких відео, де чуваки, юні дослідники, лізуть різати ту банку, ріжуть собі рухи. Вже ніякого пива не хочеться. Але там кулька просто. Повірте, просто кулька. Не тільки Гіннес такі нанотехнології застосовує, а інші пивоварні теж. Там є варіанти, коли ця... Цей віджет прикріплений до дна банки, він не брязкає. І люди такі, о, зрада, немає кульки. Нема нітро. А потім розрізають, вона просто причеплена. Ну, коротше, технологія, як на мене, працює. Дай божечки здоров'я тим людям, які її винайшли. І тепер можна пити більш-менш нормальний і прикольний Гіннес будь-де, маючи з собою таку банку. Але все-таки в пабі завжди краще. 100%. Так, ну що, рухаємося далі. Будемо переходити до пляшкових версій. Guinness Original. Є ось таке пивко. Це той Guinness, який існував до всіх цих приколів з азотними капсулами. Можна сказати... До революції технологій. Снутлива версія. І пише компанія, що її розробив сам Артур Guinness II, син, у 1821 році у якості суперового портера. Ну, давай спробуємо. Я бачив багато нарікань саме на цю версію, на оригінал, що типу люди купують і кажуть, от, то не той. Не той, нема бульок. Ну, ясно, що їх тут нема, бо воно і задумувалось зовсім як інше пиво. Ну, і тоді ще не було ніяких нанотехнологій, коли його робили. Але, не знаю, зараз куштуємо. Бачиш, ух, тут інша піна навіть зовсім. Так. Тримай. Ну, виглядає все рівно апетитно. А ну, почекай. Да. Блін, ну пахне воно точно так само, як і азотний Гіннес. Ну, в принципі, ну, схоже. Не скажеш, що там 100% якась, типа, різниця. Але тут в алкоголі різниця, наскільки я пам'ятаю. Так, в драфті 4.2, тут 5. Тобто тут в знак компенсації за те, що нема класної пінки, накинули трошки алкоголю. Ні, ну на смак воно інакше. Прям дуже інакше, причому не на смак, а саме на текстуру і тіло, бо дуже відчувається, що тут, от видно навіть ці стандартні CO2 бульбашки. Так. Дуже відчувається, вони впливають на сприйняття, вони пощіпують язик і дають якусь таку, вона звичайно хибна, але є таке уявлення кислинки, якої немає в тій версії. Нема.
Хоча на тлі все одно відчуваєш ті самі ноти, які є, ну, в Гіннесі. Ну, типу профіль Гіннеса, та, але... Все ж таки вони використовують ту саму воду, той самий солод, ті самі дріжджі для цього пива, що і для того. Тільки інші етикетки. Ну, тут ще форм-фактор, знаєш, трохи прикрий. 0,3. Ну, але воно і міцніше, тому все логічно. Так. Ну, що, я мушу сказати, що я розумію, чому це пиво таке, як воно є, і які історичні передумови цьому, але мені все-таки набагато більше подобається та версія, навіть баночна. Так, 100%. Все-таки цей математик Еш своєю азотною капсулою, ну, вірніше, він придумав давати азот до CO2, а потім капсулу створили, він щось знав. Щось знав. Так, є в нас ще така штука, Guinness Draft теж, але тут пише Surger. Брали ми її в надії, що це якесь інше пиво, але насправді це точно той самий драфт, який в таких баночках, але він заточений під цей ультра-девайс, який компанія Guinness намагається промотувати. Хоча ні, дивись, його цілком легітимно завести в тапок як унік, тому що тут 4,2, тут 4,1. Вони тут забрали чогось 0,1 градуси алкоголя. Ну що, будемо пробувати? Ну, я думаю, що пробувати нема сенсу, бо на смак він точно не відрізняється від попереднього, від того. Ну, хіба що на ту долю відсотка алкоголю, і в нас нема цього девайса, але сам факт, що такі штуки теж існують. Так, ну що, інтригуючий момент, пиво, на яке я основну ставку сьогодні робив, я його пив уже колись, але давно, і хочу освіжити в пам'яті. Коротше, в 1970-х роках компанія Guinness повністю перестала називати свої темні елі портерами, ми вже пояснювали трошки раніше в цьому відео за портери і стаути. Ну от в 73-му році портерів не стало. Але в 2014 році вони, типу, вернули два історичних портера. Один називався Dublin Porter, я не впевнений, що він досі продається, бо на сайті про нього немає інформації. А інший – West Indies Porter. Компанія каже, що це прямий нащадок того самого омріяного портера на експорт, який описали у щоденнику у 1801 році, іще за життя самого першого Артура Гіннеса. Спробуємо. Оп. Не треба було просто перекидати цю пляшку тут перед зйомками, ну, що я зробив. Мусить бути екшен в кадрі трохи. 6% алкоголю тут, до речі, він реально міцніший. І, до речі, пляшка 0,5, що додає... Так. Додає заряду. Поваги. Так. Ну, товариство, пінка. О, слухай, він пахне зовсім інакше. Це от 100%. Прям. А ну, зараз. Тут такий, ну, зовсім інакший тут запах. Тут більш здобний, десертний. Так, більш реально бісквіти. Десертний. Я думаю, що на смак він не буде більш десертним, але... Ну, попробуємо. Ну, я думаю, що він сухий. Ну, я також думаю, що сухий має бути, але... Угу. Угу. Реально він сухий, і те, що для мене основна різниця в чому між стаутами і портерами, що портери все-таки більше пам'ятають своє коріння, що вони насправді просто... темні елі. І вони мають цю таку сухофруктову, фруктову таку нотку, чого немає в стаутах, бо там домінує все-таки еспресо, палені тани. Так. Блін, ну це зовсім інше пиво. Угу. Ну, має менше смачне. Воно. Таке має таку можна... кислинку трошки елеву, приємну в хорошому сенсі, і відчувається, що воно охмелене. Так. Набагато охмеленіше, ніж... Так, хміль більше чується 100%. Ніж стаут. Ну, важко сказати, чи реально наскільки воно там ідентичне до того пива, яке люди пили 200 років тому, бо все-таки дуже багато в світі змінилося. Я думаю, що все-таки не дуже воно ідентичне за рахунок технологій тих самих виробництв. Думаю, що воно схоже, але знаєш, тоді набагато важче було підтримувати гігієну. Так, і на воно, я думаю, було кислішим. Думаю, що зараз, якби ті люди таку пляшечку отримали, то вони б завалили. Я думаю, що так. І оця легенда, що раніше було лучше, вона тут не спрацьовує. Зараз ми живемо в час, коли, типу, він найкращий взагалі для пивоваріння, бо є всі можливі варіанти, якісь історичні речі відновлені, так. Сучасні якісь штуки з'явилися. Ну, але загалом треба Гіннесу подякувати, що вони повернули цю історичну лінійку, тому що чому ні? Має так, таке, і мені ще подобається окремо дизайн, дуже прикольно. Так, він власне, і в такому олдскульному досить стилі так, і зроблений. Пляшечка так, пузата така.
Так, класно. Приємно в руці держати, знаєш, якщо з горла запивати. Шкода, що його в Україні не так просто знайти. Ну, це, до речі, так. Це, до речі, так. Цю пляшку, як і практично всі, які ми інші сьогодні п'ємо, веде, нам передав Рома Горін, наш пивний друг, який живе в Бельгії, за що, Рома, ми тобі дуже дякуємо. Так, рухаємося далі. Ставки наростають, щоб тобі, щоб нікому не здавалося, що це дуже легко знімати відоси. Guinness Special Export. Є такий варіант на 8% алкоголю. Це навіть міцніше, ніж отой Special Export Porter, якого у нас, на жаль, сьогодні немає, який там подорожував по світу. Там 7,5, тут 8. В чому суть? Це пиво, яке Guinness у 1940 році розробив спеціально для бельгійського ринку. І це був перший Guinness, який після Другої світової війни з'явився у Бельгії. Ну, для бельгійців 8% алкоголю це дитяче. Це типу, да, дитяче харчування. Знаєш, це називається маркетинг ресерч. Людина зробила дослідження і таке, ну, в Бельгії треба варити щось таке, ну, явно не 5. Так, але ти знаєш, мені здається, що вони все-таки дуже багато чого зробили цим пивом, тому що існує зараз такий підстиль, як бельгійський стаут. Його там чи вже внесли, чи намагаються внести в антап. Він дуже специфічний, але цілком імовірно, що бельгійці колись пили оце пиво, надихнулися і такі, давайте ми теж зваримо. І вони, до речі, пишуть, що це типу стаут із бельгійським твістом, ірландський стаут. І ти знаєш, може це якби самонавіювання, але я навіть в ароматі відчуваю якісь оці тони бельгійських дріжджів. Ясно, що це не бельгійські дріжджі. Ні, ясно, і просто... Можливо, за рахунок того, що тут база досить алкогольна, і ти такий зразу себе налаштовуєш на це, але дійсно тут є такі от яскраві бельгійські якісь нотки в ароматі. Тяжко сказати конкретно, що. Слухай, він дуже насичений, в нього дуже таке повне тіло. Я б сказав, що він навіть межує з імперським стаутом, і ну, це був би мій вибір. Тобто, якби в мене був вибір, що пити цілий вечір, я вибрав би оце. Достойно. 8 алкоголю в ньому взагалі не відчувається. Але дуже насичене таке тіло з сухофруктами. Сухий досить. Сухий. І в нього тут є навіть бельгійські медалі різні. Тобто бельгійці... Вони його зразу, знаєш, там для них зробили, і там вже ж їм медальки зібрали. Зацінили. Так. Що Guinness, так би мовити, прогнувся під Бельгію. Цікаво, якби вони робили версію Guinness для України, що це з буряком щось було б? Не ясно. З салом. Ні, я думаю, чого що... Чого ні? Guinness беріть на замітку. Так, ну що, з темними пивами ми на сьогодні розібралися, і хтось міг би сказати так, а що ще тоді? Типу, ну, Guinness ж відомий якраз тільки темними пивами, але ні. Не тільки будемо змивати темноту світлим пивом. Є ось такий лагер від Гіннеса, який називається Hophouse 13. Він названий на честь будівлі, якій 100 років, отам на воротах Святого Джеймса в Дубліні. І в ній зберігали хміль. Я, до речі, був власне на тому заводі. І це пивко там дуже ходове. Ну, я, звісно ж, його там також пробував, але не відмовлюся його спробувати тут в Україні. Як у них прикольно там? Там Діснейленд для любителів пива. Тому, друзі, якщо будете в Дубліні, обов'язково зайдіть. Там 6 чи скільки поверхів. 7, по-моєму, на 7 бар. Топових всяких штук від Гіннеса, там і виставки, і пивко, звичайно. Тобто і, ти власне, був там абсолютно щасливим? Максимально. Ну, що треба ще сказати про це пиво? Пітер Сімпсон, такий пивовар Гіннеса, який розробив цей рецепт, він запам'ятався фразою «треба більше хмелю». Тобто, ну, в ароматі відчувається, що хмелю багато, і я тобі скажу, на мої особисті зараз сприйняття, він пахне, це часто буває з британськими лагерами, він пахне трохи все-таки більше як ель, ніж як лагер, але я пам'ятаю, коли я не був в Ірландії, але я бував в Лондонах там всяких, хоч королеву в спідньому і не бачив, але тим не менш, якось ми пішли затарюватись пивком в корнершоп на розі, таку маленьку крамничку. Ну і там якось дуже галімий був вибір пива. І стояв сікс-пак цього лагера. Ну і ми його взяли, бо там вибір був не особливо, і ще й ціна якась була на нього кльова.
Я додому приніс без жодних очікувань, відкриваю, випиваю, такий ого, ого, ого. І він реально смачний мені тоді дуже був. Ну мені, Рома, я не знаю, мені все-таки воно хлібом віддає в запаху. Ну, бо це ж... Ні, в смаку нічого спільного з елем нема. І реально він мені досі подобається, тобто в мене є маленька guilty pleasure. В такій самій ситуації, коли в Україні я не бачу, що пити, я беру завжди корону, бо воно просте і можна заливати галонами. Так от, це якась версія здорової людини, того самого легкого лагра, він мені все ще подобається, він досить смачний, насичений. 5 алкоголю. В принципі, от реально зараз між темними пивами дуже класно заходить. Так, він, можливо, після цих всіх стаутів, але він дуже легко заливається. Він, скажімо так, як на мене, він от, простий, хороший лагер, охмелений, але охмелений не таким, знаєш, новоробним. Ні, в старому стилі. В старому стилі, так, досить непогано. На якусь вечірку собі задати. Він не пустотілий, він досить насичений на смак. Питкий, класний, 5 алкоголю. Ну що, well done, Guinness. Непогано. Ну що, і останній зразочок від лагера до елю. Blond IPA. Тут, знову ж таки, з'являється туканчик, про якого ми розказували. Один із символів пивоварні. Скажу чесно, якось небагато інформації про це пиво я знайшов в інтернеті. Можливо, це якийсь далекий родич Baltimore Blond. Є таке пиво, яке варять на американській пивоварні Guinness. Зараз будемо куштувати. Єдине, що от я тільки зараз помітив на банці, тут свинособачою мовою написи. Напевно, це якраз банка із тієї партії, яка була призначена для Росії, але не поїхала. Ага, сосать. Зараз будемо пити. Ну це виріжемо або ні. Виріжемо кадр чи і то, і то. Ну, кадр не будемо. Так, кадр не винен. Кадр за що? Кадр ні в чому не винен. Давай загадкове це пиво скуштуємо. IPA, який, як його бачить Guinness. До речі, цікаво глянути, де його... Ага, в Ірландії. І пишуть, що напхали туди багато хмелю. Зараз спробуємо, чи багато. Так, тобто це не американський, це ірландський, але взагалі це далеко не єдине IPA від Гіннеса. У них є дуже кайфова штука Nitro IPA. І є ще взагалі кілька десятків різних IPA, які в Штатах варять, але вони, напевно, на європейський ринок не доїжджають. Ой, ну тут зразу супер яскраво виражений охмелення. Пахне класичним, вибачте мені, ірландські брати і сестри, класичним англійським IPA. Я думаю, скажу Україна. Ні. Дуже схоже на традиційні англійські, британські, ірландські теж IPA. Охмелений він явно в старосвітному стилі. Так, якщо ви любите хейзаки всякі, це пивко явно не для вас. Воно прозоре, як моя душа. Але я дуже люблю таке пиво. Воно мені нагадує вечори, проведені у пабах. Там, де оці іпашки такі з легким фруктовим ароматиком і нотками смаку, вони залітають на ура. Ну, справедливості ради, дійсно, такого пива можна випити за вечір, я так підозрюю, багатенно. Тим більше 5 алкоголю залітає, як в суху землю. Знову ж таки, воно у нас не продається поки що, але якщо ви хочете зрозуміти, про що ми говоримо, то найближча у мене асоціація із Hobgoblin IPA. Є таке пиво, яке в сільпо продається, воно дуже схоже. Але це трішки більш насичене, як на мене. Так, ну що, друзі, нам вирішило згадати ще кілька пив, яких у нас сьогодні, на жаль, немає з собою. Зокрема, крафтова революція зайшла так далеко, що у 2020 році Guinness випустили Guinness 0.0, тобто абсолютно безалкогольне пиво. За що? Але найпершу партію повністю відкликали, тому що там щось пішло не так, попри те, що... Ні, попри те, що 4 роки розробляли цей рецепт, щось там забзділо в Ірландському королівстві, і вони офіційно визнали, що може бути небезпечним для здоров'я. А, навіть так. Це пиво нам їде, але до моменту зйомок не доїхало, тому ми пізніше вам поділимося своїми враженнями. Є ще, до речі, такий прикол, на сайті Гіннеса є цілий розділ, який називається «Guinness Clear». І там написано, що це типу ультра якийсь напій, який зварений з думкою про древні, про історичні рецепти, що це смак не схожий ні на що, і що він, типу, забезпечить тобі ніч, яку ти запам'ятаєш. І там є відос,
де наливається, ну, вода. Вода в стакан, і всі, коротше, в неті почали шукати, блін, що це за Guinness Clear, де його купити, і а що це, може це раптом просто вода? І так, це просто вода. Вони так запустили свою кампанію за, типу, ну, якесь там помірне споживання, що от водичкою чергуйте півко. Ага, не розумію, це... яка їм вигода з цього і яка розумна альтернатива. Хоча, якщо серйозно, то ми теж за те, щоб ви споживали обдумано, і регідрація дуже важлива. Важливо. Обов'язково пити воду. Ну, між... але в нас води сьогодні немає. Тому що нема часу. Також згадаємо про Guinness Smooth, кавовий Guinness Cold Brew Coffee Beer, бленд стауту і ламбіка від Guinness і бельгійців Timmermans. І також різні гіннеси бочкової витримки. Я їх бачив в інтернеті на картинках, але ці штуки дуже непросто дістати. Окрім того, зараз до родини Guinness входять такі бренди, як Harp і як Kilkenny. Harp – це лагер, Kilkenny – відповідно червоний ірландський ель. Ці штуки ми залишимо вам на домашнє завдання. Якщо ви у Львові, то вам буде дуже легко його виконати. Знову ж таки, просто чим чекуєте в Winston Churchill Pub, тут є і Harp, є і Kilkenny. Можете самі випити і написати нам в коментах, що про них думаєте. Ми на сьогодні свою роботу, в принципі, виконали. Сподіваємося, що цей відос вам допоможе визначитися, чим же все-таки є Guinness. Це масова пивоварня, це історична пивоварня, це одночасно і перше, і друге. Коротше, в коменти, будь ласка, запрошуємо вас, діліться думками, що ви думаєте про це. Ну, без перебільшення, це легендарне пиво. Так. Можете його любити, можете не любити, але воно заслуговує на увагу, тому ми зняли про нього цілий відос. Ну і традиційно ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нас, коментуйте знову ж таки. У нас з'явилися нарешті варіанти для спонсорства, можна тут на Ютубі, можна на Buy Me a Coffee. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будемо вдячні за підтримку. Ну і що? І ще слідкуйте за анонсами наших аукціонів, на яких ми збираємо гроші на Збройні Сили України. В принципі, зараз це основне ядро нашої роботи, але, як ви помітили, ми намагаємося якось вернутися до звичного ритму, знімати якісь цивільні відоси. Так. І, зокрема, от про історичні пивоварні. Тому, якщо є якась потреба у вас дізнатися більше ще про якусь, пишіть нам в коментарях, знову ж таки, про яку. Кого? Ми читали попередні ваші побажання, ми їх всі врахуємо. Просто ми не одразу можемо зняти всі відоси. Самі бачите, робота не проста. Да, важка. Будьмо. Ож. Тільки треба включати. Не роби. Кіно. Суфлюар. Суфлюар. Степлер. Я... Сорі, мусте ще. Пивоваріння було надзвичайно важливим для тогочасної Ірландії. Втім, важко стверджувати, що щось змінилось до наших... Що, херня? Ні, нормально. Ти просто так засвіг. Як на мене, обидві є радше маркетового... приколом. Спочатку. Ти сидиш тихенько, ти дихаєш рівно. Слухаєш своє дихання, а тепер ти є**аєш. Це ціла технологічна балуба, яка крутить пиво і наливає вам пиво. Як на мене... Ні, погано прокрутив? Гіннесу чомусь було важливо зберегти саме б**ну якусь. Аби утворити нову компанію Diageo. Це один із найбільших Може, яка ж із диких пташок найшвидша? Іншим претендентом був чорний рябчик. Червоний. Та йо**ти! Це так класно йшло!